В результаті нещодавно підписаного меморандуму про наміри спільної участі в місцевих виборах між Українською морською партією і обласною спілкою ветеранів війни в Афганістані відбулася зустріч голови обласної організації Української морської партії Вадима Підгородинського з воїнами-інтернаціоналістами. З представниками спілки ветеранів Афганістану селища Сирата Вадим Підгородинський провів жваву та результативну дискусію, під час якої звернув увагу на важливі питання сьогодення. Але розпочалася зустріч з врученням почесних нагород та партійних квитків. Богачевский Сергей Павлович. О, только Родинов. Поздравляем вас. Спасибо вам. Матрушин Виталий Аркадьевич. Сирата – багатий край з родючими землями та працьовитими людьми. Але, на жаль, півдню області не приділяється достатньо уваги. Потрібно разом вирішувати проблеми. І Українська морська партія Сергія Ківалова розраховує на допомогу ветеранів Збройних сил в прийнятті важливих рішень. Саратський район, центр виноделия сегодня не получает от государства того, на что он заслуживает. И результаты, конечно, плачевные. Ему нужно просто отдать то, на что он заслуживает. Дать возможность работать. А для этого нужно элементарно. Есть деньги, их просто нужно направить на то, не украсть их, а нужно направить на производство. Нужно направить на виноделие, нужно направить на аграрный сектор, на то, чтобы люди работали и получали за это деньги. Нам было приятно услышать, какие задачи, какие планы партии. Значит, и, конечно, воодушевляет тот факт, что в нас морская партия увидела реальную силу созревших ребят, которые могут прийти и должны прийти во власти и принимать какие-то решения судьбоносные для страны, для района и для села. Наступна зупинка – місто військових льотчиків «Арциз». Голова обласної організації Української морської партії Сергія Ківалова привітав ветеранів військових повітряних сил України зі святом, прийнявши участь у відкритті пам'ятника усім десантникам України в місті «Арциз». Досвідчені і надійні військовослужбовці отримали відзнаки від Української морської партії та стали членами політичної сили. Місто Арциз у радянські часи славилося одним з найкращих аеродромів. Але сьогодні від нього залишилися лише спогади. Зараз в населеному пункті чимало побутових проблем. Зокрема, якість питної води залишає бажати кращого. Українська морська партія Сергія Ківалова впевнена, що ці багаторічні проблеми цілком можна вирішити. Мені дуже приємно знаходитися в цьому місті. І ми знаємо проблеми цього міста. Ми знаємо про те, що тут воєнний аеродром, который был одним из лучших в Советском Союзе, за вот это несколько десятков лет полностью уничтожен. Мы знаем о проблеме этого города – питьевая вода. Ну, Богом дана такая вода. Она не очень, ее можно потреблять. Но послушайте, это что, проблема поставить очистные сооружения, поставить трубу сюда? Люди здесь еще верят, еще надеются и хотят жить лучше. Приехали представители Украинской морской партии, в частности Подгородинский Вадим Николаевич, который выступал и рассказал о планах, о жизни и о том, как необходимо строить взаимоотношения с населением. Ветерани Афганістану підтримують Українську морську партію, адже добре знають про діяльність політичної сили і її лідера в обласному центрі. Соціальні проекти в освіті, медицині, безкоштовні юридичні клініки – все це може відлагоджено працювати і в районах Одещини. Я думаю, що приміром того, що Сергій Васильович Ківалов заслужено пользуется авторитетом не только в Одессе, но и в Одесской области и по всей Украине. Человек, который уделяет максимум внимания людям, поддерживает людей, переживает за них, занимается благотворительностью. Пожалуйста, в Одессе построено много учебных заведений. Продуктивно поспілкувався голова обласної організації Української морської партії Сергій Ківалов із мешканцями Білгород-Дністровського району. Найбільш старовинне місто України зараз знаходиться відверто в занедбаному стані. Потрібно працювати і спільними зусиллями навести порядок і в Акермані, і в районі в цілому.
Мы сегодня такой тур сделали по югу Украины. Это уже третий район, куда мы заехали, это Белгород-Днестровск. И здесь встретились с ветеранами Афганистана, обсудили с ними все вопросы сотрудничества. И я очень доволен остался этой встречей, потому что я вижу огонь в глазах, желание победы. Здесь сегодня проблема все время борьба между депутатами и мэром нынешним. Здесь таксисты воюют между собой. То есть здесь сплошной клубок нескончаемых проблем. Поэтому люди устали от этого. Українська морська партія Сергія Ківалова продовжить спілкування з мешканцями Одещини. Всі гострі соціально-побутові питання мають бути вирішені. Щоб жодна скарга не пройшла повз представників партії, в районних центрах розпочнуть свою роботу безкоштовні юридичні клініки.